Уперше за час свого президентства Барак Обама звернувся до громадян США із овального кабінету Білого дому. Це, як правило, робиться у надзвичайних випадках. Ми наказали BP залучити додаткове остаткування та технології. Протягом наступних днів та тижнів завдяки цим зусиллям до 90% всієї нафти буде збиратися у резервуари. Президент повідомив, що наказав компанії British Petroleum відкрити спеціальний фонд для компенсації постраждалим від вилову нафти. І цей фонд не контролюватиметься BP. Щоб гарантувати, що всі законні скарги отримали відповідь швидко та справедливо, фондом має управляти третя, незалежна сторона. Цього ж дня уряд США оприлюднив нові дані щодо того, скільки нафти виливається щодня в океан з пошкодженої свердловини. На їх думку, це 60 тисяч барелів на день. Набагато більше, ніж вважалося раніше. Обама наголосив на необхідності переходу на альтернативні джерела енергії якомога швидше. Щодня ми надсилаємо мільярди доларів у закордонні країни, сплачуючи за нафту. І сьогодні ми дивимося на затоку і бачимо, що життєвий устрій цілого регіону опинився під загрозою через велику страшну пляму сирої нафти. Критики кажуть, що швидкий перехід до нових джерел енергії обійдеться країні занадто дорого. Якщо ми перейдемо зі споживання величезного обсягу нафти до інших технологій за дуже короткий проміжок часу, то це покладе додатковий величезний тягар на нашу економіку. До того ж, республіканці звинуватили Обаму у тому, що він використовує екологічну катастрофу з політичною метою. Його пріоритетом завжди було обмежувати та оподатковувати нафтові компанії. А зараз він використовує кризу для того, щоб збільшити вартість енергії. Чимало мешканців штатів Мексиканської затоки також прийняли звернення Обами з долею скептицизму. Що я хотіла почути від нього, що він має конкретний план. Я не почув його відповіді щодо очисних робіт. Нещодавне опитування Associated Press показало, що 52% американців не схвалюють відповідь президента на екологічну катастрофу. І 83% вважають, що зусилля компанії BP з подолання наслідків катастрофи є недостатніми. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».